ті надії. Дніпровські плавці зібрали багатий врожай медалей на всеукраїнських змаганнях серед юніорів та молоді. На водних доріжках басейнів Запоріжжя і Харкова вихованці спортшколи СК «Метеор» завоювали 40 нагород різного ґатунку. Із талановитими плавцями зустрівся наш В'ячеслав Куліш. 16-річний дніпровський плавець Олександр Желтяков у басейні немов риба у воді. Так, за одне тренування пропливає більше 6 кілометрів. Хлопець стверджує, плавання – його покликання. Років 12 вже, коли я виповнив кандидата, в 13 вже мастера виповнив, тоді почувствував, що мені це подобається. Наразі Олександр – найкращий юний плавець в Україні. Тиждень тому на національному молодіжному чемпіонаті у Харкові вихованець спортшколи «Метеор» виборов аж 5 золотих нагород. А на своїй короні дистанції 200 метрів на спині хлопець встановив юніорський рекорд України. Проплив за 1 хвилину 59 секунд. Більше за спортсмена радів успіху тренер Олександр Кулик. Наставник каже, пишається своїм учням. Задивився, що встановив рекорди юніорські на 200 метрів на спині. Останній день вже. Ще одна вихованка тренера Каміла Ісаєва повернулася додому із 3 золотими нагородами. На турнірі у Харкові дніпровська спортсменка стала королевою спринту у брасі. Тут їй не було рівних на дистанціях 50, 100 і 200 метрів. Я з дитинства, як тільки потрапила в великий басейн, з тренером обсудила це і сказала, що брас мені більше всього подобається. Раніше це було плавання лягушка в дитинстві, і це одразу стало моїм любимим способом. На іншому турнірі юнацькому чемпіонаті України у Запоріжжі справжнім героєм став представник «Метеору» Микита Кравченко. Хлопець 7 разів піднімався на п'єдестал пошани у різних видах програми – вільному стилі, комплексному плаванні і естафетах. Натомість найбільше запам'яталося спортсмену хвилювання перед кожним стартом. Були запливи дівчинок, це було утомительно і, в принципі, перед кожним запливом ти чекаєш, це, більше накапливаєш волнення, і на старті все проходить і становиться хорошо. Свій переможний слід дніпровські плавці залишили і на чемпіонаті Білорусі. Там 14-річна майстерка спорту Влада Шаєнко першою фінішувала на дистанціях 200 і 400 метрів кролем. Поначалу я як-то думала, там виповню майстера, і все. А коли мені сказали, що в мене є дані хороші, і я можу все-таки показувати високі результати, то, в принципі, я така думаю, ладно, буду над цим працювати, старатися вийти наверх. Вірить у дівчину і її наставник, заслужений тренер України Олег Цветов. Вона не вичерпана. І у неї є великий потенціал в цьому плані. Значить, якщо плюс к потенціалу буде ще хороші тренування і достатнє кількість стартів, можна розраховувати на те, що вона на Олімпійські ігри в Японії може підготуватися. Втім, спортсменам ніколи спочивати на лаврах. Попереду відповідальні старти року. Олександр Желтяков в середині грудня поїде в Арабські Емірати на дорослий чемпіонат світу. А Каміла Ісаєва і Влада Шаєнко у грудні завітають до Угорщини. Там пройде 15-й відкритий олімпійський чемпіонат з плавання. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».